журналістів в Бердянську заставляють, щоб вони віщали от ці русське радіо, якісь там російські пропаганду вели, під дулом автомата переписали їхні адреси, їхніх родичів адреси і заставляють їх всяку фігню запускати в ефір. Возять, наприклад, гумпдопомогу, треба роздати, ніхто не прийшов, два автобуси є з бабушками дежурними, вони вийшли, отримали, розказали, як хорошо в Росії, і нормально зняли і показують на своє телебачення. Це ви таке де бачили? Чи в Мелітополі таке було? Так, да, в Мелітополі, зокрема, таке було. Ну, бачите, люди це чують. Ну, так, да, так, от спецпропаганда нормально поставлена. Згадайте, от, в 2014 році про розкатих мальчиків розказували. Ну, такі ж групи, такі самі, їздять і розказують там про розкатих мальчиків. Далі. Ну,